Вас вітає погода на Сімоня. Дізнаємось про температуру за вікном 6 червня в неділю. Розраховуйте на періодичні дощі практично повсюди в Україні. Подекуди до дощів приєднається гроза та шквал. На заході в Закарпатті 21-24. На зміну похмурому ранку прийде ясний день. Уночі йтиме дощ. У північних областях плюс 21. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без суттєвих опадів. У південних областях до 21 градуси тепла. Протягом усього дня погода буде похмурою. В Одеській області пройде дощ з грозою. У східних областях плюс 17. День буде хмарним. Місцями по регіону пройде дощ. В центральних областях 20 – температурний максимум. В день протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У день місцями пройде дрібний дощ. 6 червня у Києві протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та в день очікується дощ, який повинен закінчитись ближче до вечора. Плюс 14 вночі і в день 20 градусів тепла. 6 червня протягом усього дня в Харкові буде триматись хмарна погода. Усю другу половину дня йтиме дощ. Плюс 12 вночі і плюс 18 – температура повітря в день. Вітер західний слабкий. В Харківській області очікується хмарна погода. Середини дня і до його кінця йтиме дощ від 12 до 19 градусів тепла протягом доби. Погоду 6 червня у минулі часи передвищали бджоли. Якщо вони роєм гудять на горобині, що квітне, завтра буде ясний день. В цей час у садах цвітуть пізні сорти яблунь, вишень. За місячним календарем – день пасивності. Провести його бажано в спокої і самоті. Не треба починати нічого нового, але в той же час слід завершити розпочаті справи. Робіть все неквапливо, нікуди не поспішаючи, якщо хочете уникнути перенапруги і нервових зривів. Бережіть себе від випадкових контактів і несподіванок. Добре зайнятися будь-якими процедурами, пов'язаними зі зміцненням здоров'я. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.